Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Вітаю вас знову на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником «Англійська мова, 5 клас» авторства Пахомової. Ну що ж, сьогодні у нас тема уроку «The Classroom» – класна кімната. Працюватимемо ми на сторінках 20 і 21 нашого підручника. Ну і ви знаєте вже, усі, хто зі мною працює вже з першого уроку, що я обіцяю вам, що в описі під цим відео або у першому закріпленому під ним коментарі вже є або ще з'явиться посилання на відповідні сторінки робочого зошиту. Ну, якщо, звичайно, такий робочий зошит взагалі буде і він вас буде цікавити. Там я також буду допомагати вам проходити деякі завдання, адже я розумію, що це перший рік лише вивчення англійської мови в школі. І так, тема «The Classroom». Ну, одразу, хто веде словничок, а варто вести словничок і перекладати слова, «Classroom» – класна кімната. Ну, і наша мишеня нам розповідає тепер про класну кімнату. «I'm here in a classroom at Черкаси Secondary School number 17. Я тут, в класній кімнаті у Черкаській середній школі номер 17. The boys and girls are in the playground. Хлопчики і дівчатка на дитячому гральному майданчику. The apple on the table is for my lunch. Яблуко на столі на ланч, на обід. What's behind the door? А що за дверима? Sandwiches. Бутерброди. And what's that under the chair? А що там під столом? Crisps. Чипси. My favorite. Мої улюблені. Let's look in the cupboard. Погляньмо тепер в буфет. Ну, або в тумбочку. Так, в тумбу. Wow, chocolate. Wow, шоколад. Черкаси Secondary School number 17 is my favorite school. Черкаська середня школа номер 17 – моя улюблена школа. Ну, ось таку розповідь ми почули з вами від нашого мишеня. У цій розповіді були деякі місця, деякі локалізації, які знаходяться в нашій класній кімнаті. Ну і, звичайно, були прийменники місця. Такі прийменники, наприклад, як in, так, як on, behind, under. Саме це ми сьогодні будемо їх і вивчати. Ось далі. Ну, а тепер розберемося з нашими словами, які стосуються класної кімнати. В класній кімнаті у нас є window. Window. Вікно. F. Отже, window, F. Вікно. Door. Door. Двері. Door. Двері. A. Poster. Poster. Плакат. G. Chair. Chair. Стілець. B. Хто записує переклад, будь ласка, зупиняйте відео, ставте відео на паузу і пишіть переклад цих слів. Отже, chair. Стілець. Board. Board. Дошка. Desk. Desk. Парта. Ай. Парта вчителя, так? Хоча desk – це ж таки парта більше учня, так? А стіл учителя – це буде table. Отже, desk – D – парта учня. Далі table – table – стіл учителя. Окей. Cupboard – E – це тумбочка, буфет. Ну, можна сказати, що це шафа, так? Спеціальна шафа для ваших речей. Cupboard. Table – стіл. Wall – стіна. C. Може, повторимо ще раз. Window. Window – F. Door – A. Poster – G. Chair – B. Board – H. Desk.
Я все ж таки більше до того, щоб це було D, desk, парта, cupboard і буфет. Не буфет, в даному випадку це просто шафа, так? Table, стіл, вчителя. Wall, стіна, C. So, now let's do our classroom activities. Yes, classroom words. So, listen and point. Послухай і покажи. Ну що ж, давайте тепер прослухаємо за диктором, повторимо ці слова. Do. Be. Chair. See. Wall. D. Table. E. Cupboard. F. Window. G. Poster. H. Board. I. Desk. Great. Отже, навпаки, бачите, тут вирішили зробити, що то парта вчителя буде desk, а парта учня – table. Ну, окей. Хоча, навпаки, в принципі, в школах ми говоримо, що учень сидить за desk, за партою, а вчитель – at the table. Окей. Ну, а далі пограйте в гру «What's the word for A?» Яке слово стоїть за літерою A? The word is door. Слово door. What's the word for B? What's the word for B? А ви відповідаєте. The word is chair. What's the word for C? What's the word for C? The word is wall. That's right. Спробуйте відповідати на ці питання. What's the word for D? What's the word for D? The word is table. Great. What's the word for E? The word is cupboard. What's the word for F? The word is window. What's the word for G? The word is poster. What's the word for H? The word for H is board. What's the word for I? The word is desk. Great, well done. In the picture. На малюнок тепер погляньмо. Отже, ми сьогодні з вами вивчимо прийменники. Деякі ці прийменники ми з вами вже вчилися, коли вчилися читати. В отихось попередньому сеті уроків, яких було у нас майже 30 уроків, так, там, де я вас вчила читати. In перекладається як в, всередині в чомусь. On перекладається як на. Біг на поверхні, дивіться. Тобто це пряме значення. On the table, це мається на увазі, що на якійсь поверхні лежить мишеня наше. Да? Це буде on. Мишенятко, Том наш. В шафі буде in. Behind – це позаду. Позаду. Позаду чогось. Behind. Позаду. За дверима, так? Behind the door. Under, під. Оце слово under, in і on ми з вами вчили 100% у тих 30 уроках, там, де ми з вами вчилися читати. Behind не вчили. Так, окей. Але дивіться, тут є така маленька, ви вже як 5 клас маєте розуміти, що інколи можуть слова бути в прямому значенні, інколи в переносному. Ну, наприклад, in the classroom ви перекладете як в класній кімнаті, так, in. Але in the playground ви ж не скажете в гральному майданчику. Playground – це там, де у нас є гойдалки, так, slides, swings, and so on.
Отже, ви скажете все одно «на» гральному майданчику, так як це вимагає наша мова спілкування, українська, так? Рідна мова. Отже, «in the playground» в даному випадку перекладається як «на гральному майданчику», а «in a classroom» – в класній кімнаті. «On the table» – це конкретно «на столі». «Behind the door» – за дверима. «Under the chair» – під стільцем. «In the cupboard» – це в буфеті, в шафі. Great. Write 10 sentences. Напишіть 10 речень. Угу. Наприклад, the apple is on the table. Яблуко на столі. The books are in... Я б написала, що the books are in the bookcase. От, окей, давайте з вами зробимо це завдання разом. Отже, треба написати 10 речень з цими прийменниками. Прийменники місця. Вони показують, де знаходяться предмети. І так. Пишемо разом. The books. Так, sorry. The books are in the bookcase. Книги у книжній шафі. The dog is behind the door. Песик за дверима. The cat, котик, is on the chair. Котик на стільці. Okay. So, the pencil case is under the table. Пенал під столом. Під столом знаходиться. Так, далі. The flower pot. Flower pot – це горчик, так, з квіткою. Is on the... на підвіконні. Window – вікно. А window – sill – підвіконня. I'm sorry, неправильно написала window. On the window sill – на підвіконні. Так, sorry, це разом напишемо. Угу. Window sill. Так, далі. So. The cucumber. Вивчимо. Це у нас огірок. The cucumber is in the fridge. Так, далі. The carpet is under the coffee table. Так. Розберемо, що є що. Отже, carpet – це килим, coffee table – це журнальний столик. Так. Ну, давайте щось ще зі словом behind. Так, що ще може де бути? Так. The toy, іграшка, is behind, позаду сховалася, де іграшка сховалася, is behind the armchair. Armchair – крісло. Угу. Так, ну і останнє, так, це у нас 8, ще 9, давайте напишемо. Отже, у нас in було двічі, behind двічі, on двічі, under двічі. Ну і ще одне щось давайте напишемо. The cat. Ні, cat вже був, так? The cat, the dog вже був. The boy is... давайте напишемо in the playground. На дитячому майданчику, да? Is in the playground. Хлопчик на дитячому майданчику грається, так? Все. Отже, ми з вами повністю написали 10 речень. Ну, тут 9 і 10 був приклад у нас, в яких ми використали з вами наші прийменники місця. In перекладається як в, пам'ятаємо, так? Ми його зараз виділимо. Ми поспішати не будемо, треба спам'ятати ці слова. Далі, behind, позаду. On перекладається як на.
І under перекладається як під. Under, під. Будь ласка, запам'ятайте ці слова. На пам'ять вивчіть їх, так? Books – книги, dog – песик, cat – кіт, pencil case – пенал, flower pot – це горщик з кіткою, window sill – підвіконня, cucumber – огірок, fridge – холодильник, carpet – килим, coffee table – журнальний столик, toy – іграшка, armchair – крісло, boy – хлопчик, playground – дитячий майданчик. Не забувайте, будь ласка, про свої вподобайки. Залишайте коментарі, діліться цим відео зі своїми знайомими, друзями, які також навчаються за підручником, на який я зараз роблю відеоогляд. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал AppleTree. Ми лише розвиваємося. Тому долучайтесь до нашої спільноти, аби слідкувати за виходом наступних відео. Ставайте спонсором каналу, аби ставити питання і отримувати на свої питання за програмовим матеріалом, за матеріалом підручника – коректні відповіді у вигляді, можливо, відео додаткових. Підписуйтесь, ставайте спонсорами, ставте лайки. Навчаємось разом. Третьою вправою є вправа на пошук відповідних предметів. Наприклад, питання перше. Where's the pencil case? Де пенал? Is it in the bag? Чи він в портфелі? No, it isn't. Is it on the table? Чи він на столі? No, it isn't. Is it under the chair? Чи він під столом? Під стільцем? Yes, it is. Отже, ви можете пограти в будь-яку іншу гру, використовуючи формат ось таких питань, ну і, звичайно, прийменники місця. In, on, under, behind. Загадайте будь-що інше, наприклад, where's the book? Is it in the bag? No, it isn't. Is it on the table? No, it isn't. Is it on the bookshelf? Книга на полиці для книг? Yes, it is. Так, вона там стоїть. Ну, звичайно, для цього треба буде підглядати, дивитися, можливо, у перекладач, у словник, як буде те чи інше слово, яке ви ще не знаєте. Вправа четверта. Who or what? Маємо з вами зараз справи з питальними словами. Ну, це ж є питальні займенники у нас. Хто? Це who перекладається, а what – що. Що таке TTC? Скорочення, абревіатура. It's Thomas Tully's School. Отже, що буде what? What's TTC? Далі питання йде про Емму і відповідь. She is a girl from Bristol. Вона дівчинка з Брістоля. Отже, питання про людину буде who. Who is Emma? Далі. The word mobile in Ukraine. It's мобілка. Яке слово ми можемо знайти як аналог для слова mobile в українській мові? Так? Отже, це буде what. What's. What's the word mobile in Ukrainian? Далі. From Greenwich. Хто з Грінвіча? Lisa, Terry and Sam. Who is from Greenwich? Lisa, Terry and Sam. І остання відповідь. A book and two pens. Що знаходиться у шкільному портфелі? Отже, на питання «що» ми використовуємо питальне слово «what». Питальний займенник. What's in the school bag? A book and two pens. Отже, повторимо ще раз. What's TTC? It's Thomas Tully's school. Who's Emma? She's a girl from Bristol. What's the word mobile in Ukrainian? It's mobilka. Who's from Greenwich? Lisa, Terry and Sam. What's in the school bag? A book and two pens. Great! Спробуйте прочитати ще раз ці питання і відповіді самостійно. Ну, а ми тепер йдемо до наступного п'ятого питання, і ми тут вже розширюємо наші питальні слова. До слова what – що, та до слова who – хто, ми додаємо ще слово where – це де знаходиться якийсь предмет, або куди йти. Тобто слово where – це слово, яке позначає місце перебування предмета або напрямок руху. І так.
Нам необхідно поєднати питання і відповіді до цих питань. What's under the chair? Що під стільцем? It's a mouse. Так, це мишка. What's your favorite sport, Ліза? Який твій улюблений вид спорту, Ліза? It's football, тому що тут іншого виду спорту ми не бачимо. Where is Greenwich? Де знаходиться Greenwich? It's in London. Він у Лондоні. Who's always late? Хто завжди запізнюється? Sam is always late. Сем завжди запізнюється. Сталий вираз буде be late. Дивіться. Be late. Слово be змінюється для слова who на слово is. Who is late? А щоб додати, як часто запізнюється, додали ще слово always. Who is always late? Sam is always late. Так. Where are the books? Де знаходяться книги? Вони на шафі. They are on the cupboard. Where are you from? Звідки ти? I'm from Черкаси. What's 7 and 7? Скільки буде 7 і 7? It's 14. Буде 14. And the last one. Where's school number 17? Де школа номер 17? It's in Черкаси. Вона знаходиться в Черкасах. Отже, таким чином ми з вами поєднали питання та відповіді до цих питань. Нагадую вам, what перекладається як що. Давайте іншим кольором виділимо інше питання. Where. Ну, в даному випадку тут воно перекладається як де. Куди ще ми не перекладали це слово. Ну і останнє слово who перекладається як хто. Who's always late? Слово who ми завжди вживаємо лише по відношенню до людини. Тільки до людини. Ну, ось мишенятко Том нам пропонує, так, перейти до граматики. 6. Questions with question words. Питання з питальними словами. Who – хто? Who are you? I'm Tom. Я Том. How old are you? Питальний вираз. Скільки тобі років, так? I'm one. Мені один рік. Where are you from? Звідки ти? I'm from Greenwich. What's on the table? Що знаходиться на столі? A book. Книга. Сторінка 21. Повернулися до неї. Вправа 6. Classroom phrases. Класні фрази. Отже, які вирази у нас звучать у класі? Listen and match. Послухай і поєднай. You – ви. Your teacher – ваш вчитель. Отже, ваша репліка і репліка вчителя. Окей? Поїхали, слухаємо і поєднуємо. Good morning! Good morning, boys and girls. Sorry, I'm late. That's okay. Sit down, please. Can we open the window? Yes, of course you can. Where are we? We're on page 19, exercise 6. What's our Wiedersehen in English, please? It's goodbye. You can say bye too. Can I go to the toilet, please? No. You can go at lunchtime. What's the homework? It's on the board. Thank you. You're welcome. Goodbye. Bye. Great. Давайте зараз прочитаємо. So, good morning. Доброго ранку. Good morning, boys and girls. Sorry, I'm late. Вибачте, я запізнився. That's okay. Sit down, please. Can we open the window? Чи можемо ми відкрити вікно? Can we open the window? Yes, of course you can. Звичайно, можете. Where are we? Де ми зараз знаходимося? Ну, мається на увазі за матеріалом. We are on page 19, exercise 6. Ми на сторінці 19, вправа 6. Page, сторінка, exercise, вправа. What's до побачення in English, please? Як буде вираз до побачення англійською? It's goodbye. Це до побачення. It's goodbye. You can say bye too. Також слово goodbye ви можете скоротити до слова bye.
Can I go to the toilet, please? Can I go? Чи можу я піти до туалету, будь ласка? No, you can go at lunchtime. Ні, можеш туди сходити на обіді. What's the homework? What's the homework? Що на домашнє завдання? It's on the board. Це воно на дошці написане, домашнє завдання. Thank you. Дякую. You're welcome. Будь ласка. Goodbye. Bye. Ну, ось такі classroom phrases у нас є в нашому обіході. Let's talk in the classroom. Ну, і, звичайно, поговоріть, якщо ви знаходитесь в класній кімнаті або онлайн заняття ведете, так? What can you say to your teacher? Що ти можеш сказати своєму вчителі? Ну, наприклад, teacher, good morning, ти говориш? Good morning, yes? Далі. Here's your exercise book. Ось ваш зошит. Thank you. Where is your book? Де твій підручник? So it's on the table. Він на столі, ти можеш відповісти вчителю, так, на такий вираз. You are late. Ти запізнився. Sorry. Можна сказати sorry, yes? Вибачте. Let's do a rap. Давайте співати реп. Let's do it. Ну, я можу також сказати, давайте це зробимо разом. That's let's do it together. Who's your Ukrainian teacher? Хто твій вчитель української мови? So, my Ukrainian teacher is Maria Pavlovna, for example. Так? Отже, ось до таких виразів ми змогли вже з вами назвати деякі свої вирази, так? Наші репліки. So, that's all for today. На цьому це все. Пройди ще раз це заняття обов'язково. Вдома, так, якщо це ти робиш перегляд цього завдання у свій класний час, шкільний час, обов'язково. Повтори усі предмети, які стосуються класної кімнати, прийменники місць, які ми вже частково з вами вчили, коли вчилися читати, питальні слова, ну і, звичайно, репліки. Дуже насичена інформація, кожного уроку у нас дуже багато цієї інформації буде. Тож давайте повторюємо постійно, поки вчимо. Окей? На наступному уроці у нас буде story. Будемо з вами читати історію вже. Цілу історію зможемо читати і робити після текстові завдання. Також не забуваємо про свої вподобайки, підписку на канал, спонсорську підтримку. Ну і, звичайно, не забуваємо, що в описі під цим відео вже з'явилося або з'явиться посилання на відповідні сторінки робочого зошиту. Тож, до нових зустрічей. Goodbye! See you late. Побачимося з вами трошечки пізніше.